На Олімпійських іграх у Сочі в розпалі змагання з фігурного катання. Це один із найпопулярніших видів зимових ігор. Напередодні свої виступи завершила українська пара Дмитро Дунь, Кеннеді Шивон. А от українка Наталя Попова готується вже до свого другого виступу в Сочі. На тренуванні побувала наша знімальна група. Вона живе в Канаді, тренується в США, проте захищає честь української команди. За океан 20-річна Наталка Попова переїхала з батьками, коли їй був лише один рік. Великий спорт розлучив спортсменку з родиною. Батьки та брат Наталі працюють у Канаді. Дівчина тренується в США. В українського наставника Віктора Петренка. Встигає і навчатися. Здобуває освіту спортивного лікаря. Добре спілкується російською. Брат мой критикует мой русский, говорит, что чужа с акцентом говоришь, ну, непонятно, но я с родителями говорю по-русски, с тренерами по-русски. Пишу и читаю тоже по-русски, очень достойно. На лід Наталка виходить з кулоном, який подарувала бабуся. В Україні ж за нею вболіває цілий родинний фан-клуб. Родилася в Сімферополі. У мене бабушка, дідусь, тітя, дядя там живуть. Є друзі у мене на Україні, моя двоюрідна сестра, двоюрідний брат, так що є багато знайомих там теж на Україні. Спортсменка зізнається, що боротися за медаль буде вкрай важко. Її суперниці – зірки світового масштабу. Цели какие мои? Это, конечно, показать два достойных проката, войти в произвольную программу и даже вот на, рассчитываю на десятку, даже в первые 12, думаю, тоже реально попасть. Мы уже прошли один этап и достаточно уверенно, командные соревнования. Наташа показала хорошее катание и помогла нашей команде подняться на ступеньку выше, чем мы рассчитывали. Так что пока все идет по плану, все нормально. А еще Наталка Попова планует відвідати хоккейный поединок в якості вболівальників, але уже після свого виступу. На лід Айсберга Арена спортсмен вийде за два дні. Мріє, щоб її коротку програму глядачі запам'ятали надовго. Сергій Ружицький, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер, Сочі, Росія.